звернули з Пилипінської і поїдемо ось цей провулок. Здається, це Капранів провулок. Сьогодні 12 червня 2020 року. Лебедин, Сумська область. Проїдемо по цій вулиці. Вона також коротенька. Якщо правильно виїхав, то ця вулиця, точніше провулок, називається Капранів. Він має виїхати, або вивезти нас на Трофанку. Вулицю Трофанку. Скажіть, будь ласка, це Капранів провулок, де? Да? О, дякую. Хлопець нам підтвердив, що це провулок Капранів. Ми вже правильно заїхали. І буде такий невеличкий фільм про ще одну з вулиць Лебедина. А наше завдання – відзняти всі вулиці Лебедина для історії, щоб туди через роки можна було порівняти і подивитися, які зміни відбулися, якщо вони відбудуться, безумовно. Тому що до цього часу зміни відбувались дуже-дуже повільно. Дорога тут кривенька, то ями, то пагорби. Так і повинно бути. Провулок все ж таки. Тобто до провулків руки не доходять у місцевих комунальних служб. Це ось Трофанка. На неї виїжджаємо і закінчуємо нашу зйомку.